Давай зараз розв'яжемо таку задачу. Читаємо уважно її умову. Периметр трикутника МНК дорівнює 58 см. Сума довжин сторін МН та НК дорівнює 39 см, а сума довжин сторін НК та МК 43 см. Яка довжина сторін трикутника? Отже, перед нами трикутник, його ім'я МК. Щоб розв'язати цю задачу, давай розберемося з її умовою. Периметр трикутника МНК – це 58 см. А що таке периметр? Периметр це сума довжин сторін трикутника. Сума довжин сторін МН та НК 39 см, а сума довжин сторін НК МК 43 см. Давай запишемо умову задачі. Що ж нам відомо? Нам відомо, що МН, латинськими буквами не забувай, ми пишемо, і сума сторін НК об'єднуємо їх. Це 39 сантиметрів. А сума сторін НК і МК дорівнює 43 сантиметрам. Що ще нам відомо? Нам відомий периметр. Периметр 58 сантиметрів. Давай наш трикутник МНК розглянемо як пряму лінію, тобто розкриємо нашу ламану лінію. Ось наша лінія, яка складається з трьох відрізків МНК, К і М. Ось вона повертається до нашої точки М. Ми її трикутник наш, нібито розкрили. Отже, довжина відрізків МН і НК 39 см. Довжина N, K і M, K 43 сантиметри. Отже, ось ця вся наша довжина, вона 58 см. сантиметрів. Отже, як ми можемо знайти кожну сторону? Якщо ми від всієї довжини віднімемо суму двох ось цих сторін, ми яку отримаємо сторону, сторону МК, запишемо перша дія. 58 відняти 39. 39 дорівнює. П'ятдесят вісім відняти тридцять, це буде двадцять вісім, двадцять вісім відняти дев'ять, дев'ятнадцять дев'ятнадцять сантиметрів, сторона МК. Друга дія: Якщо ми від загального числа 58 віднімемо ось цей наш відрізок, суму двох цих відрізків 43, що ми отримаємо? Ми отримаємо відрізочок МН. Запишемо 58 відняти 43, дорівнює 50 відняти 40, 10. Вісім відняти три, п'ять п'ятнадцять сантиметрів. Це яка сторона? МН? Ось вона. Записуємо МН. Як же нам знайти сторону НК? Третя дія. Отже, у нас є сума двох відрізків МН і НК. Вона складає 39 см. Ми тільки що дізналися, що МН 15 см. Що нам треба зробити? 39 см. Відняти 15. І це дорівнює. 39 відняти 10. Двадцять 29 двадцять дев'ять відняти п'ять двадцять чотири сантиметри. Яка це сторона? Н, К. А як іще можна знайти сторону НК? Правильно, від суми сторін. НК і МК, яка дорівнює 43 см, ми можемо відняти 19. І це теж буде 24 см. Отже, записуємо відповідь. Дев'ятнадцять сантиметрів сторона МК. К'ятнадцять сантиметрів МН. І 24 сантиметри НК. Ми розв'язали цю задачу.